вже за ті перші дні реколекцій спільних, та ви пережили, хто і чого вас навчає? Наскільки вони потрібні вам? Починати. Ну, найперше, ми себе хочемо черговий раз запитати, що це є реколекції. Реколекції дослівно означає управи. Так як діти в школі мають вправи з математики, з фізики, з фізкультури. І єпископ є найперше людиною і християнином. І як християнин він також потребує тих вправ, щоб удосконалюватися в своєму особистому духовному житті. Реколекції проводить нам один священник, єзуїт з Риму, отець Джермано Марані. І ці півтора дні, так би мовити, ми роздумували над тим, як відкривати обличчя Бога. Що це означає? Чи Бог від нас ховався? Ні. Тобто наш такий, може, часом гріховний стан, наша буденність нас віддаляє від цього обличчя Бога, і наше завдання є для себе особисто його щораз більше відкривати і наближуватися до нього. І якраз сьогодні до обіду ми роздумували над питанням зустрічі. Тобто відкривання обличчя Бога відбувається з допомогою зустрічі в інших людях. Владико, скажіть, будь ласка, що для вас особисто ці реколекції спільні? Бо ми знаємо, що можна відправити реколекції там приватно, правда, поїхати десь до монастиря. Чи є якісь особливі для вас переживання? Ні, найперше, що це є зустріч між нами, співбратами-єпископами, також двох традицій. Римо-католицької, нашої східної традиції, бо ми маємо в Україні унікальний дар, як сказав святий папа Іван Павло ІІ, що тут церква дихає двома легенями, двох традицій. Ми можемо тут, в тому брюховицькому лісі, на фоні живої природи, дійсно дуже глибоко дихати двома легенями.